До апеляційного суду Полтавщини близько 11-ї години заходить потерпілий Сергій Ряполов. За ним прокурор Олександр Ганілов. У залі суду перед початком засідання двоє обвинувачених у справі – охоронці Віталій Блинник та Євген Сміцький. Третій – Геннадій Кернес – відсутній. На даний момент, шановний суд, у нас немає жодного документу. Не надано захисниками жодного доказу того, що Кернес хворіє. Ми маємо зараз прийняти одне з двох рішень. Або ми зупиняємо повноваження стосовно цієї особи, тобто Кернес кандидат Кнопчик, або ми дійснимо стосовно його привід і забезпечуємо вже можливості до закону прибуття цієї особи. Про примусовий привід заявив клопотання і потерпілий Сергій Ряполов. 28 листопада Кернес був на сесії міської ради, живий і здоровий. 30 листопада він був на громадських зборах з активістами Барабашова. Він хворіє 2-3 дні, коли відбуваються засідання суду. Адвокат міського голови Харкова Олександр Гунченко зачитує довідку від лікаря Кернеса. З 5.12.2018 року по настоящее время Кернес ГА перебуває на амбулаторному лікуванні з приводу гострого бронхіту з астматичним компонентом. Лікарняний лист серія АДВ514645. Пацієнту рекомендовано дотримуватися постільного режиму. Не рекомендовані комбіновані транспортні переїзди, психічне та фізичне навантаження. Потім виступає проти припинення впровадження щодо Кернеса. Виділення матеріалів справи в окреме негативно вплине на повноту і всебічність судового процесу. Припинення провадження та примусовий привід Кернеса – ці пропозиції колегія суддів відхиляє. Ми відкладаємо розгляд провадження. І наступне, ми також приймаємо до уваги те, що сьогодні Верховний суд буде розглядати питання щодо визначення підсудності. З огляду на те, що він вже декілька разів відкладав розгляд цього справи, зараз ми не можемо назвати точну дату судового засідання. Тому точна дата судового засідання буде вам повідомлена додатково. Нагадаємо, апеляції щодо ухвали судді Київського райсуду Полтави подали прокурори та потерпілий Сергій Ряполов. Суддя Андрій Антонов 10 серпня закрив справу Харківського міського голови. Причина – відмова прокуратури від обвинувачення. Кадри із того засідання на екрані. Геннадія Кернеса та двох його охоронців звинувачували у викраденні та побитті учасників Євромайдану – Сергія Ряполова та Олександра Кутяніна. Карина Москаленко, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.